Вітаю! В ефірі Суспільного інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Станом на 12.00 31 березня в Хмельницькій області 3 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, підозри на коронавірус – 4. Таку інформацію надає оперативний штаб обласної державної адміністрації. За інформацією міського оперативного штабу з протидії поширення COVID-19, станом на 8.00 лабораторно підтверджений ще один випадок захворювання. Загалом на ранок в інфекційній лікарні 52 хворих, серед яких 9 дітей. Завчора виписано 10 осіб. Госпіталізовано 3 осіб з діагнозом грип і пневмонія. Зараз у інфекційній лікарні 18 хворих з пневмоніями, ще 3 хворих з пневмоніями в інших міських закладах. Центр громадського здоров'я України станом на 10.00 фіксує в Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 13 летальні. 8 пацієнтів одужали та вже виписані з лікарні. За минулу добу зафіксовано 11 нових випадків. Спочатку Центру громадського здоров'я України отримав 2642 підозри на нову коронавірусну інфекцію. У Хмельницькому зможуть автономно діагностувати хворобу COVID-19. Про це розповів Суспільному головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Каже, таких апаратів в Україні всього 5. На сьогоднішній день проводиться ще верифікація наших результатів і результатів референс-лабораторії міста Києва. Там є просто така процедура, що перших 10 негативних відповідей ми повинні верифікувати і перших 5 позитивних необхідно верифікувати. Залишилось ще трошки. Але амплифікатор працює і зараз там навчені 3 бригади, ми працюємо цілодобово. Нам ще залишилось декілька днів цієї роботи і в подальшому ми зможемо абсолютно автономно працювати, встановлюючи діагноз, який будуть визнаватися по всьому світу. Майже 7 тисяч хмельничан самотніх літніх людей з інвалідністю отримують від благодійників та Хмельницької міської влади продуктові набори на час карантину. До сьогодні такі набори отримували підопічні Хмельницького територіального центру соціального обслуговування, розповів міський голова Олександр Семчишин. Ми загалом плануємо понад 7 тисяч наборів роздати. Це частина бюджетних грошей, які ми виділяємо на управління соціального захисту. Ну і це частина допомоги благодійників, бо ще навіть от до сьогодні ми фактично забезпечуємось десь на 90% за рахунок благодійників. Це наші великі підприємства, які працюють, виробники продуктів харчування. Вони допомагають нам цим безкоштовно. Молочка, крупи, хліб, булочні вироби. Отримують продуктові набори не тільки підопічні Хмельницького територіального центру соціального обслуговування. Директорка закладу Ірина Ковальчук розповідає, на гарячу лінію за 2 номерами телефонів до них дзвонять люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Соціальні працівники перевіряють під час особистої зустрічі, чи дійсно людям потрібні продукти та розвозять їх. Сьогодні таким хмельничанам підготували 100 продуктових наборів, куди входять борошно, молоко, масло, хліб і булка, борщовий набір та яблук. За словами Ірини Ковальчук, крім самотніх пенсіонерів, продуктові набори складають для медиків на блокпостах та вітамінні набори для працівників електротрансу і ЖКГ, які здійснюють дезінфекцію. Вітамінних ми видали 500, таких продуктових на минулому тижні 600, 32 набори медикам інфекційну лікарню. І от сьогодні формується, ще буде слідуюча сотня, плюс по 8 кожний день на медикам, які будуть чергувати на блокпостах. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше, як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були у країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Наразі це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17.00.